Отже, сьогодні поговоримо про сучасні аспекти профілактики тромбоемболії при фібриляції пересердя. Трошки про себе. Я хірург серцево-судинний, хірург-аритмолог, який, в принципі, акредитований в Асоціацію аритмологів Європи, здав їхні екзамени, і вони сказали, що розбираюсь в аритмології на рівні європейських лікарів. Ну і слайд по конфлікту інтересів. Дана презентація, вона спонсорована Київським вітамінним заводом безпосередньо з приводу препарату Едоксакорд. Про що сьогодні будемо говорити? Будемо говорити про природній перебіг фібриляції, клінічне значення фібриляції, оцінка ризику інсульту, кровотечі і застосування антикоагулянтів при різних клінічних ситуаціях. Що треба розуміти про фібриляцію пересердя? Не варто шукати якоїсь однієї першопричини виникнення фібриляції. Це мультифакторна хвороба, яка розвивається протягом всього життя. І фактично вона розвивається під впливом двох типів факторів – зворотні і незворотні. Зворотні ми називаємо ті, на які ми можемо вплинути, там, де ми можемо полікувати, наприклад, гіпертиреоз ми можемо полікувати і таким чином повпливати на прогресування хвороби, але в нас є і незворотні причини, які ми не можемо впливати, і вони продовжують впливати, і самим простим прикладом є старіння тіла. Все це фактори пошкодження, і відповідно зрозуміло, що фібриляція і тріпотіння пересердя є аритмією пошкодження. Як це працює? Фактори повпливали на міокард, виник фіброз, і в фіброзі виникає вже вогнище патологічної активності, яке в свою чергу запускає фібриляцію пересердя. Як правило, це вогнище розміщено в легеневих венах. Як це працює? Так само, як при шлуночкових екстрасистолах є ризик того, що якщо екстрасистол буде ранній, запустить фібриляцію шлуночків, така сама історія з пересердями. В них є теж вразливий період, і наслідки єдине, що менш драматичні. Тобто, фактично, рання пересердна екстрасистолія в якусь відносну рефрактерність може спровокувати фібриляцію пересердя. Тому, виходячи з цих тверджень, очевидним є глобальне твердження, яке ми маємо розуміти, яке ми маємо говорити пацієнтам. Фібриляція пересердя є хронічна прогресуюча хвороба, тому що абсолютно уникнути виникнення оцих екстрасистол неможливо. І неможливо усунути такі фактори впливу, як, наприклад, старіння, прогресування діабету, прогресування гіпертонічної хвороби, тому треба пацієнтам відверто казати, що ваша хвороба не виліковна, вона є хронічною і вона має прогресуючий перебіг. Ну і це ж приклад прогресування хвороби, коли фібриляція спочатку йде короткими епізодами, які самостійно відновлюються, а закінчується таким, що аритмія йде постійно і не відновлюється ні препаратами, ні процедурами, ні кардіоверсією, ні абляцією. Клінічне значення. Окей, знаємо, що це хронічна хвороба. Яким чином вона буде впливати? Фактично є два важливих самих питання, які в першу чергу ми маємо оцінювати, коли оцінюємо пацієнта з точки зору фібриляції пересердя і тривалості життя. Це тромбоемболія і тахііндукована серцева недостатність. По факту, всі інші питання, окрім цих двох, вони знаходяться в області, якості життя. А за тривалість життя відповідають саме ці два питання. Ну і безумовно, так як тема лекції наша сьогодні про сучасну антикоагуляційну терапію, то в першу чергу ми будемо говорити про антикоагулянти. Ну і як же ми будемо оцінювати ризики інсульту, адже він не однорідний, це ризик інсульту. Добре відома всім шкала ЧАДВАСК. Ця шкала добре ідентифікує пацієнтів високого ризику інсульту. Відповідно, якщо у пацієнта високий ЧАДВАСК 3, 4, 5, 6, тоді у такого пацієнта вищий ризик інсульту. Ця шкала добре це робить. У неї проблеми з ідентифікацією пацієнтів низького рівня ризику або середнього, але високого ризику вона ідентифікує досить добре. А для того, щоб не керуватися якимось умовними балами, я навів відсотки, які відповідають фактично балам. Якщо це один бал, то це приблизно 1,3%. Якщо це вже 3 бали, то ми вже бачимо, що це 3,2%. І приблизно ви можете в голові собі тримати, що це такий собі ризик на рік виникнення інсульту. І це фактично як гра в російську рулетку кожного року. Чи виникне інсульт, чи ні. І в залежності від бала цей шанс зростає.
Ну і безумовно, треба пам'ятати про інші клінічні фактори ризику, які не ввійшли в цю шкалу ЧАДВАСК. Це і куріння, це і метаболічний синдром, і онкологічні захворювання, і порушення функції нирок. Це теж модифікує перебіг хвороби у пацієнта, його ризики інсульту, які треба враховувати. Отже, ми пам'ятаємо, що зараз все досить сильно диджиталізовано, тобто у нас є можливість в телефон, якщо ми навіть важко нам утримати в голові оцю всю шкалу, і ви не дуже часто користуєтесь, ви можете собі завантажити шкалу або просто скористатись посиланням. І я іноді користуюсь таким посиланням, як смарт-тул, господи, я думав, ти не можу. Ну, менш з тим, дуже корисний інструмент, в якому плані є шкала, на якій ми просто відмічаємо зразу переліковані фактори ризику, ми там ставимо мітки там, де відповідають характеристики нашому пацієнту, і шкала автоматично рахує відсоток ризику інсульту і кровотечі. Більш того, по цій шкалі можна подивитися, як приблизно згідно сучасних досліджень буде, які будуть ризики кровотечі при призначенні того чи іншого антикоагулянту. Досить корисно. Рекомендую використовувати, тому що я чудово розумію, що, наприклад, в практиці сімейного лікаря явно не підбір антикоагуляційної терапії не є основною роботою протягом дня, але якщо такі пацієнти потрапляють до вас, то цей інструмент може добре вам спростити життя, допомогти швидше і ефективніше оцінити ризики інсульту пацієнта, його ризики кровотечі і підбір антикоагулянта. Добре, що ж призначаємо, коли ми взагалі призначаємо антикоагулянти, як визначитись? Фактично, покази зараз говорять про те, що пацієнт, якому варто призначати антикоагулянти, це той, що має ЧАДВАСК 2, тобто має 2 бали. Але йде примітка. Жіноча стать, вона є умовним таким собі балом. Тому, якщо жінка має, скажімо так, тільки ЧАДВАСК за гіпертонічну хворобу і за жіночу стать, то може бути розглянуто не призначення антикоагулянтів. Але нашим такою червоною лінією, на якій ми точно говоримо, що потрібно, це два, якщо є два фактори ризики, які обумовлені вже існуючою органічною патологією, такою як там діабет, ішемічна хвороба серця, або серцева недостатність, або, вибачте, гіпертонічна хвороба. Ну і зверніть увагу, в цих рекомендаціях є місце подвійної антитромбоцитарної терапії. Це цікавий пункт, ми про нього поговоримо трошки далі. Ну, це витяг із сучасних рекомендацій, які говорять про те, що все ж таки, і те, що зверніть увагу, є указочка, працює, не знаю, чи видно мою указку. В самому низу клас А, ми говоримо про призначення антикоагулянтів, якщо у чоловіків 2 бали, а у жінок 3 бали, тому що бал за жіночу стать, він такий собі умовний бал. І якщо вже у жінки 2 бали, то це клас 2А, і треба індивідуально підходити, розглядати ще інші фактори ризику інсульту, такі, як ми проговорювали з вами, як онкологія, куріння або порушення функції нирок. Безумовно, ми оцінили ймовірність виникнення інсульту, але ми розуміємо, що призначення антикоагулянтів асоційоване з ризиками кровотечі, ми додатково маємо оцінювати ризики кровотечі. І для цього у нас є також універсальна шкала, яка нам допомагає це швидше зробити, це Hasbleed, вона враховує такі фактори, як неконтрольовано, зверніть увагу, часто пишуть 1 бал за Hasbleed тільки через те, що є в принципі гіпертонічна хвороба. Але для Hasbleed, для ризику кровотечі, має значення лише неконтрольована гіпертонічна хвороба з тиском 160 і більше. Отже, якщо ви пацієнта ефективно законтролювали тиск, відповідно, в нього цей бал відпадає, в нього ризик інсульту відразу знижується. Звичайно, це функція порушення, функція нирок і печінки, тому що це органи, які виводять антикоагулянти. При попередній історії, лабільне МНО, в старший вік теж зрозуміло, що функція, знов-таки, органів вже трошки знижена. І вживання алкоголю або нестероїдних протизапальних. Безумовно, це не всі фактори, які можуть сприяти кровотечі, їх набагато більше. Про ці додаткові фактори теж варто пам'ятати. І це, в першу чергу, онкологія, це порушення функції кишківника, це захворювання периферичні з емболізацією, small vessel strokes, тобто те, що периферичні захворювання, наприклад, при діабеті, вони є проблемою потенційною.
І тепер до аспірину. Це дуже сумна історія про чоловіка, який помер, вирішивши поприймати аспірин замість антикоагулянтів. І ми беремо таку, використовуємо цей калькулятор, який я вам демонстрував. Беремо жіночку, який 65 років, наприклад, у неї гіпертонічна хороба, і вона жінка, отримуємо 3 бали, відповідно, можемо пробувати призначати. Вона вирішила, що давайте призначати антиагреганти. Цьому питанню приділено безліч досліджень, воно дуже добре вивчено. І ви бачите перелік цих всіх досліджень, детально не буду зупинятися. І правда наступна. Так, антиагреганти зменшують кількість інсультів. Тому що ми маємо розуміти, що не всі інсульти, вони завжди пов'язані з фібриляцією. Іноді це пов'язано з атеросклерозом шийних судин. Але проблема в тому, що інтенсивність зменшення інсульту значно нижча, ніж при застосуванні антикоагулянтів. А ризики кровотечі, вони або еквівалентні, або значно вищі стоять таких пацієнтів. Тобто, фактично, ми можемо розглядати призначення антикоагулянтів, але це настільки невдале рішення, що це, можливо, хіба що в окупованому місті, в якому зникли абсолютно всі препарати, і у пацієнта просто немає доступу до адекватної терапії. Іншого виправдання призначення антиагрегантів пацієнта з високим ЧАДВАСКІ я не знаю. Ну, не можу знайти. Мова може йти про окремі випадки з кровотечами, але це індивідуальні історії, в яких ми можемо інші альтернативні способи профілактики емболії розглядати. Добре, якщо ми не можемо призначати антиагреганти, давайте дамо варфарин. Але давайте порівняємо варфарин з сучасними антикоагулянтами. І виявиться, що при порівнянні head-to-head, то варфарин асоційований з значно вищими ризиками крововиливу в голову. І це логічно. Чому? Тому що дуже є лобільним МНО, і концентрація препарату дуже вона динамічно міняється в крові і дуже залежить від багатьох факторів, до яких пацієнти, як правило, навіть не надають увагу. І це в першу чергу харчування. Ну і летальність, безумовно, вища, тому що, звичайно, що ці кровотечі спричинені варфарином, вони можуть цілком вбити людину, особливо якщо це літня людина, вже має ознаки анемії і значна кровотрата, наприклад, через якийсь там поліп в кишківнику або геморой неполікований, це цілком може бути причиною. Чому це відбувається? Тому що ми маємо пам'ятати, що дієта, пацієнти з варфарином мають дотримуватись дієту. Ну, уявімо собі тих жіночок або чоловіків, які там по 100 кілограм, які звикли добре поїсти, і вони, в принципі, не можуть не налагодити у себе здорове харчування. А тут їм треба дотримуватись дієти постійно. Є навіть сезонність. Наприклад, ми пам'ятаємо, що варфарин нейтралізується зеленню, тобто зелені всі салати. І от якщо пацієнти приймають варфарін, вони здавали МНО, наприклад, взимку, коли вони їли в кращому випадку квашену там, капустину якусь, і то іноді, а так картопля, каша, м'ясо. І влітку вони починають їсти огірки, і в них починається ця продукція нейтралізувати варфарин. І відповідно у них є проміжок часу, коли вони не захищені. І не навпаки, коли вони підібрали дозу МНО влітку, вони переходять взимку, коли вже нема такої кількості свіжих овочів, і МНО драматично росте. І це створює ризик. І це пацієнту іноді дуже важко утримати в голові. Яйця нейтралізують, зелений чай нейтралізує. А абсурдні ситуації, коли у вас погане МНО, а що ви їли? Та нічого такого. Я кажу, борщ їли? Їли. Так, а в ній же ж капуста. Так він же ж червоний. Ну, розумієте, такі абсурдні розмови, які за собою можуть мати драматичні наслідки або в повну голову крові, або кровотечу з кишківника. Є пацієнти, у яких немає вибору, але якщо у вас є вибір для пацієнта, особливо якщо це житель сільської місцевості, якому важко їздити в лабораторію, постійно приймати, здавати аналізи МНО, підбирати варфарин, то краще дати НОАКи. Ну, НОАКи, безумовно, в цьому плані виграють однозначно, якщо у пацієнта немає протипоказів для застосування НОАКів, то однозначно даємо НОАКи. З цікавого по НОАКів у нас зараз є 4 групи. Апіксабан – непоганий препарат, виводиться відразу і печінкою, і нирками. Дабігатран – трошки складніше, тому що виводиться виключно нирками, якщо є проблеми з нирками, а в старші люди – це проблеми з нирками. То він асоційований з вищими ризиками кровотечі, треба уважно до цього підходити.
Рівароксабан, або Рівароксабан теж непоганий препарат. Бонусом є те, що він приймається на один раз, але проблема, що без їжі концентрація терапевтична відразу падає. Якщо людина не дуже звикла зранку їсти або ввечері їсти, або взагалі просто п'є наче, то є ризики того, що буде недостатня концентрація терапевтична. І Доксабан поєднує собі перевагу попередніх препаратів, що він не залежить від концентрації нирок, він не вимагає прийому їжі обов'язково, щоб досягнути своєї терапевтичної концентрації, і він лише на один прийом. Ну, це, на мій погляд, поки що ідеальна комбінація всіх бонусів, які дають всі три антикоагулянти новітні. Коли зменшувати дозу, орієнтуйтесь, в принципі, на ниркову. Все ж таки, от, нам, ми маємо всі тепер рахувати швидкість клубочкової фільтрації. Не треба для цього цілого там нефролога або спеціаліста окремого. Ми можемо забити собі калькулятор в телефон, знову-таки, ввести всі дані, отримати показники. От якщо швидкість клубочкової фільтрації 50 мл, то це для нас така собі червона лінія, коли ми маємо вже перевірити, чи не треба би зменшити дозу. Ну, але в основному це стосується добігатрана, тому що він виноситься, виводиться нирками. Для всіх інших це 30 мл в хвилину швидкість клубочкової фільтрації. Це наша буде червона лінія, коли треба зменшувати. Все, що нижче, пацієнти, які вже на діалізі, це окрема група пацієнтів, по яким немає взагалі консенсусу, як їх варто лікувати. Ну, ми їх і не будемо розглядати, навряд чи у вас такі пацієнти на дуже великій кількості є. Також треба пам'ятати про функцію печінки, тому що частково ці всі препарати вводяться печінку. У нас є шкали спеціальні, в голові їх тримати не треба, так само, як з оцінкою ниркової функції можна собі забити калькулятор, відразу відкривати і дивитися. Бо фактично, якщо у нас є порушення функції печінки, то в першу чергу відпадає рівароксабан, тобто торгову назву Ксарелта. Рівароксабан, якщо проблеми з печінкою, всі інші залишаються поки що в грі. Ну і виражена печінкова недостатність, безумовно, що це пацієнти, які дуже важкі, вони точно не є амбулаторними. Що варто пам'ятати, це не працює так, що ви призначили препарат на все життя, і пацієнта нічого більше не міняється. Враховуючи, що повертаючись до попередніх слайдів на початку лекції, що хвороба є хронічно прогресуюча, це пацієнт, який постійно буде у вас спостерігатися. Відповідно, він буде старіти, буде хворіти, він буде нещадно псувати своє здоров'я вживанням алкоголю і нездоровим способом життя. І в нього може мінятися його статус фізичний. Це треба періодично повторно оцінювати, переоцінювати його чатваск. Тому що тут він не вимагав антикоагулянтів, тут він вже вимагає. Або тут йому доза мала бути повна, а тут вже треба давати редуковану, бо в нього розвивається там сечокам'яна хвороба, яку він не лікував, і тепер йому хірурги видалили одну нирку. Перехід від варфарину до ноаків. Ви зрозуміли, що треба переставати мучити ваших пацієнтів варфарином, треба переходити на ноаки. Як це робити? Дуже просто, ми припиняємо прийом варфарину і здаємо аналізи. Якщо МНО у нас фактично 2-2,5, то ми можемо вже на наступний день давати варфарин. Для спрощення, тут бачите, велика схема, складна, щось, щоб не запам'ятовувати це все, якщо МНО 2, все, ви можете давати антикоагулянти вже. У пацієнта все буде окей. Ну і безумовно, якби ці антикоагулянти новітні заміняли повністю варфарин, він би вже зник повністю, як архаїчний якийсь препарат. Але ні, є група пацієнтів, у яких неможливо застосування ноаків, це треба пам'ятати. Механічні клапани є протипоказом застосування ноаків. Були спроби порівняти рівароксабан і варфарин. Дослідження було припинено передчасно через його неетичність, тому що всі, хто приймали рівароксабан, вони отримували купу інсультів з механічними клапанами, мається на увазі. Мітральний стеноз, не недостатність, а стеноз, це теж фактично є протипоказом, тому що теж дуже висока ймовірність тромбоутворення. Окремо є питання по аортальному стенозу, поки що це як сіра зона, але ми про це поговоримо далі. Всі інші питання, будь ласка, призначайте антикоагулянти новітні. Відносно ТАВІ,
Тобто, коли протезоклапан вставляється через судину, зараз теж напрямок, який розвивається, певна кількість таких пацієнтів є. Наскільки я пам'ятаю, то там більше розглядається все ж таки подвійна антитромбоцитарна. І біоклапан, що важливо, я іноді зустрічаю таку сумну історію, коли у пацієнта протез клапана, але біологічний, а він продовжує приймати варфарін. Так у таких пацієнтів після 3 місяців, як пацієнт поприймав варфарин, цей біоклапан епітелізується і можна замінити антикоагулянт, якщо у нього є фібриляція. Якщо у нього фібриляція, можна замінити варфарин на новітній антикоагулянт. Якщо нема у нього фібриляції, то взагалі не давати аспірин, а тому завершити. Ну і не забуваємо про антифосфоліпідний синдром. Є категорія пацієнтів, у яких НОАКи неефективні через те, що в них є, наприклад, антифосфоліпідний синдром. З аортальним стенозом немає консенсусу, але дослідження досить прямо говорить про те, що все ж таки, якщо є аортальний стеноз, то краще давати варфарин, бо на НОАКах більше ризики інсульту. Ну і пам'ятаємо це. Тобто, фактично, для спрощення запам'ятовування, стенози клапанів дорівнює варфарин. Недостатність можна НОАКи. Знову таки, у нас пацієнти бувають дуже різні. Дуже різні, і ми маємо розуміти, що концентрація препарату, вона залежить від того, все ж таки, якого розміру пацієнт. І є тільки окремі дослідження, які говорять про те, що той чи інший препарат був застосований у тої вагової категорії чи іншої. Якщо ми говоримо про надмірну вагу, це ріорексабан і доксакорт, вони довели свою ефективність і безпеку пацієнтів з надмірною вагою. Але все ж таки при вазі більше 40 кг на метр квадратний, тобто BSA, все ж таки варфарин, тому що навіть така екстремальне ожиріння, воно на них не проводилось, дослідження едоксакорду і ріварксабану. У худеньких пацієнтів апіксабан і доксакорд теж довели, що ці, у всіх пацієнтів вони можуть застосовуватися ефективно і безпечно, але редуковані дози. Цілком логічно, що для меншого людини треба менша доза препарату для досягнення терапевтичної концентрації. Цікаве питання про антикоагулянти і гострий коронарний синдром. Ми не говоримо про гострий інфаркт, ми говоримо про пацієнта, якого простентували і відправили до вас, що з ним робити. Фактично, ті, хто стентують, вони, як правило, переживають за ранній тромбоз стента і можуть давати пацієнту досить агресивну терапію, антитромбоцитарну, подвійну терапію. І ми розуміємо, що є фібриляція з високим чадваском, і ми розуміємо, що подвійна антитромбоцитарна не врятує від інсульту. То і ми маємо давати антикоагулянти, і в таких випадках пацієнт вимушений приймати потрійну терапію. Такі сумні історії, як там синяки по руках, все це маємо пацієнту пояснювати, що, на жаль, він має її приймати. Але як довго? Добре, коли є комунікація з тим, хто стентує, він говорить, що та судина там була велика, там не має бути великих проблем, ми можемо обмежити цього тиждень прийому потрійної терапії і подальшому відразу перейти до подвійної терапії. Але в подвійну терапію, як правило, аспірин виключається, а дається щось на кшталт плавіксу, тобто клопідогрель там, або брилін, там, якісь потужні, тікагрелол, якісь дуже потужні препарати, не аспірин. Не може бути в ранньому післяінфарктному періоді після стентування подвійна терапія з аспірином і НОАКами. І він приймає цю терапію від півроку до року, знов таки, в залежності від того, яка комунікація. Я для себе випрацював таку тактику, що потрійна терапія протягом 1 місяця, подвійна терапія протягом півроку, в деяких випадках до року, і після року вже, бачите, ми можемо спокійно приймати просто антикоагулянти. Тобто хронічна ішемічна хвороба не вимагає подвійної терапії. І якщо ви бачите, що це пацієнт там в анамнезі, да, інфаркт, він там стентований або ще щось, тобто, але він стабільно, в нього немає стенокардії напруги, не треба йому обов'язково подвійну терапію. Можна обійтись просто НОАКами, тобто новітніми антикоагулянтами або тільки варфаріном. Але якщо у випадку бачите, що нестабільний стенокардія є, він нітрогліцерин використовує, тоді да, тоді є сенс давати подвійну терапію.
Ну так, і потрійна терапія не більше місяця, подвійна терапія не більше року. Завжди з якимось препаратом по типу клопідогрель. Це може бути клопідогрель, тільки грелоли або брилін. Та, ну там різні перелік у них своїх інструментів, які використовують пацієнти, що ці лікарі з стентуванням активно займаються. Стабільна ішемічна хвороба не вимагає подвійної терапії. З інсультами, якщо з інфарктами вже якось визначились, є у нас чіткі рекомендації, з інсультами все складно і фактично, зверніть увагу на останню фразу, на англійський написаний, хто не може читати перекладу, що все одно це базується на думці спеціаліста. Тобто, по факту, ви не можете самостійно приймати рішення про призначення чи відміну антикоагулянтів пацієнта з інсультом. Ви завжди маєте радитись з неврологами. Тут ми переносимо тягар відповідальності на їхнє поле, тому що вони в тому більш компетентні. Ну, є такі умовні орієнтири, на основі яких ми приймаємо рішення. Але тут як? Неврологічний дефіцит середній, неврологічний дефіцит виражений. Нам може бути, не спеціалістам з неврології, важко оцінити ступінь неврологічного дефіциту. Це може бути умовно, і це пов'язано не з тим, що у нас там не вистачає розуму, а можливо, може бути, ми розуміємо, що той, хто постійно оцінює цей дефіцит, він більш адекватно це робить, бо він бачить наслідки своїх рішень, тоді як у нас можуть бути проблеми. Тому, якщо мова йде про інсульти, антикоагулянти, то ми тут покладаємося абсолютно на неврологів. Мені простіше, в мене в лікарні чудові неврологи, чудова з ними комунікація проста завжди, і вони мені можуть порадити. Але може бути складності, а самостійно краще цього не робити. Ну так, базується на думці експерта. Антикоагулянти і кровотеча, це може цілком статися у будь-якого пацієнта з антикоагулянтами, і ми маємо бути готові до кровотечі. Це однозначно не амбулаторна історія, пацієнт має терміново бути госпіталізований. Це п'ятниця вечір, субота ранок, субота ніч, свят вечір, Новий рік, пацієнт має бути госпіталізований, тому що свіжу заморожену плазму капати у пацієнта з передозуванням варфарину ви в амбулаторних умовах не зможете. Тобто це має бути потужний якийсь підрозділ, якого, в принципі, є та плазма, в принципі, за його групи відповідної цього пацієнта. Можемо давати вітамін К, але пам'ятаємо, що внутрішньовенне введення вітаміну К може викликати реакцію пацієнта, бажано перорально, але знов-таки залежить від ситуації. Якщо ситуація ургентна, то Бог з нею, з тою реакцією на внутрішньовенне введення вітаміну К, вводимо вже так. Що ми можемо зробити? Це введення октаплексу, це унікальний антидот, який фактично теж покращує згортальну спроможність крові, і він є включений в рекомендації як антидот. У новітніх антикоагулянтів дещо трошки більше у нас можливостей, можемо використати для продакції, це єдиний препарат антикоагулянт новітній, який має антидот розроблений, він є в Україні, не знаю, наскільки доступний, але я його ніколи не бачив, але кажуть, що є. Для всіх інших, на жаль, антидоту немає, і ми використовуємо як антидот октаплекс для новітніх антикоагулянтів. Антикоагулянти і планова хірургія – це більше історія для лікарів-стаціонарів, але є чудова шкала, яка нам дозволяє швидко визначитися, як це зробити. І по великому рахунку я хочу наголосити тільки на головних тезах. Місток із гепарину – це пережиток давніх років. Ніхто так не робить. Це не допомагає пацієнту, це не підвищує безпеку втручання. Враховуйте обов'язково функціонирок, якщо пацієнт приймає продаксу, тому що треба довше чекати, поки виведеться продакція, якщо порушення функціонирок. І гепарин після втручання низькомолекулярний – у це вже має сенс, тому що коли операцію зробили, є ризики кровотечі, то простіше інактивувати гепарин, ніж боротися з новітніми антикоагулянтами. Антикоагуляція перед кардіоверсією досить така цікава тема, але я сконцентруюся на основних базових тезах, які варто знати. Це 3 тижні антикоагуляції мінімум. Але якщо у вас є доступ до черезторогідного ехо, це еквівалентно 3 тижням антикоагуляції. Якщо у вас є КТ з контрастуванням, яке може візуалізувати, є тромб в ушку чи ні, це теж еквівалентно 3 тижням антикоагуляції.
І після кардіоверсії завжди теж треба давати на 4 тижні антикоагулянти. А якщо є тромб, що тоді? В таких випадках індивідуальний підхід, треба поміняти антикоагулянти, дослідити пацієнта на антифосфолібідний синдром на предмет, додати антитромбоцитарні препарати, тобто ми вирішуємо в індивідуальному порядку. Іноді тромб старий вже фіксований, його неможливо розчинити. Але щоб це довести, треба спостерігати цього пацієнта не менше, ніж там півроку. Альтернативи антикоагулянтам є хірургічна профілактика тромбоемболії, це відсікання вушка лівого передсердя. І це працює не прошивання, а саме відсікання. Бо хірурги іноді хочуть прошити по-швиденькому, і тому завершити – це погана історія, тому що там високий рівень реканалізації. А от якщо відрубати повністю це вухо, це додатково до антикоагулянтів зменшить ймовірність інсульту на 33%. Тому якщо ви працюєте в стаціонарі і комунікуєте з хірургами, просіть їх відрубати. Якщо виконано неякісно, ризик інсульту зростає, мається на увазі прошивання або зав'язування вушка. Ну і зараз рекомендовано. Дякую за увагу, колеги. Якщо є питання, буду радий на них відповісти.